Це ваш збірник, не лякайтеся. Зараз відбудеться те, що ще просто не звучало. Тут цікавий дуже момент. У цьому збірничку я показую тексти і ноти на тексти самих різних композиторів пана Михайла. А от саме пісня «Свіжий вітер», напевно, Балема хотів написати, але чистий папірець. Балема, не написав. Хочу сказати, що складна, складний текст. І я спробував все-таки озвучити ваш текст. І виношу на розсуд, ну і зрозуміти, що я не композитор, так би мовити, я актор. Як воно сприйметься? Ой-ой-ой. Да, це відповідально. Я думав, що там голів буде вживати, сюрприз буде. А тут сюрприз зовсім інший. Я так стаю, або трішки отак так, на світло. Так. О, чудово. Свіжий вітер. Промінь сонця розколов вже та сивії хмари. Новий день вдягнув намисто золоті стожари. З гір карпатських на Дніпровські стрімкі хвилі сині. Свіжий вітер розгулявся по всій Україні. Свіжий вітер, свіжий вітер, свіжий вітер. Нашу землю всю ти мусиш облетіти, доторкнутись до серденька, до людини. Ти надія на майбутнє України. Ой, не просто розігнати та ті сивії тучі. Як тяжко подолати такі стрімкі кручі, і ще сходитимуть з гір страшні лавини. Неспокійно і ще, друзі, небо України. Свіжий вітер, сильний вітер, вільний вітер. Принеси нам світлу долю, свіжий вітер. Ми ж бо мріємо про щастя у кожній господі. Зійшло сонце на заході, зійде і на сході. Ми віримо, буде радість кожній родині. Запануємо ми, браття, в нашій Україні. Заслужених артистів заспівали пісні на мої вірші. Я тобі дуже дякую. Ще один заслужений артист, я думаю, теж скоро зараз народу. Тому що 3-4 з тих, що були заслуженими і заспівали мої пісні, стали народними. Було за цей час. Ви знаєте, я...
Слободенко, Марічка Ясині. Я вибачаюся. Ви знаєте, як я радий, що в нас з'явився такий контакт і завдяки пану Скибі. Відбулася хороша тепла розмова, і оця стежечка якось протопталася. І мені в майбутньому хотілося б, щоб хоча б раз в півроку чи викладачі, чи студенти налагодили з нами все-таки якісь відносини. Тому що в нас вистави дійсно серйозні, хороші, 10 моновистав, які мають всі нагороди. І в основному я чомусь працюю за кордоном і виїжджаю. А хотілося б, щоб подивилися ці роботи і наші земляки. Хай вам щастить, до побачення і до свидання. Тобі сюрприз.